кілометрів 60 гривень, представ. Це вообще шара. Вот. То я в любом случае буду электричку собі, якщо это менять, то брати буду. Ну, мені вже вообще не по кайфу там кудись там тулить, там оце за ринку триматися, уставати, зачем не надо. А тут по месту мені на 100 кілометрів зарядки машини хватить. То я оце хочу якусь попозже взяти получше щось, собі, щоб там оце такі оце, як тебе, що Юля, Тимошенко работала чи работає, вона така на БМВ, що двері відкривалися, як в лимузині. Маленькая. Вот у нее... Вот. И я вот хочу такого ще. Я вот коли у неї побачила цю БМВ, побачила, як двері відкриваються, мені тоді захотілося таку собі машину, я не знаю. Вот вона недорога. Я думаю, що це я собі цю машину візьму і покатаюся. Кататься на ній. Вона така маленька, така як ігрушечна, вообще класна.